Посланець Папи Римського приїхав до Львова. Продовжуйте бути мужніми і сильними, і Україна відродиться. Це слова архієпископа Пола Річарда Галагера, секретаря у справах стосунків Святого Престолу із державами світу. 18 травня голова ватиканської дипломатії розпочав свій візит до України. Першою точкою став Львів, де відбулася зустріч головного дипломата апостольської столиці із главою Львівської архідіоцезії митрополитом М'ячеславом Мокшицьким, який також виконує обов'язки голови конференції римо-католицьких єпископів України. На цій зустрічі також були присутні єпископ-помічник Львівської архідіоцезії Едвард Кава, а також архієпископ Ігор Возняк, очільник Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви. Після офіційних зустрічей архієпископ Галагер у супроводі архієпископа М'ячеслава Мокшицького, посла України при Ватикані пана Андрія Юраша та очільника Львівської обласної військово-цивільної адміністрації Максима Козицького відвідав два осередки для вимушених переселенців: один при парафії Святого Івана Павла ІІ у Сокільниках, а другий при монастирі Святого Йосифа, який сестри бенедиктинки мають у селі Солонка поблизу Львова. Dear sister superior, dear sisters, я приїхав переказати вам слова підтримки від Святішого Отця і висловити нашу солідарність. Сподіваюся, що з вірою в Христа, який присутній тут посеред вас, та з підтримкою цілого світу, ви здолаєте всі труднощі. Папа Франциск шле вам своє благословення. Він знає про всі жахіття, які діються в Україні останні кілька місяців. Він також знає, що ви дуже сильний і шляхетний народ. Ми молимося за тих, хто загинув, і за тих, хто, так як і ви, втратили свої домівки. Ви продовжуєте бути мужніми і сильними, і Україна постане знову, як ми це бачили сьогодні у короткій виставі перед храмом. Нехай ваші діти ростуть сильними, віруючими і прекрасними. Увесь католицький світ молиться за вас. Ми всі з українським народом. Ми з вами. Особливою була атмосфера зустрічі ватиканського посланця із біженцями та господарями монастиря бенедиктинок у Солонці. Архієпископ Галагер розповів, що виріс в Англії при парафії також монахів-бенедиктинців, яким, власне, і завдячує відкриття свого покликання до священичого служіння. Після зустрічі із українськими вірянами у Львові очільник ватиканської дипломатії вирушив далі, до Києва, на зустрічі з католицькими ієрархами обох обрядів та представниками української влади. Запевняємо, що ми також допомагаємо Україні, власне. Дякую.